До вашої уваги на відео показано, як пройти від зупинки університетської до першого гуртожитку. Від третього корпусу вам потрібно повернути наліво. Біля майстерні ремонту взуття вам потрібно повернути праворуч. Тепер зверніть в перший поворот зліва. Вітаю, ви досягли цілі. Зараз ви можете побачити одну з кімнат гуртожитку. В кожній кімнаті наявні два ліжка, стіл і поличка, і шафа. Перевага нашого гуртожитку в тому, що на кожному поверсі наявні два душа. Дякуємо за увагу!